розумію, що останні події, які відбуваються на території Миколаївщини, вони, ви хочете почути, мабуть, більше інформації, бо ви хочете почути там якісь мої особисті думки, але хочете почути все про операцію, там якісь певні нюанси або там решту. Да? Тому я запросив до нас Генерального прокурора України, і в наступний понеділок ми разом з Генеральним прокурором України в 16-й годині побудуємо цей захід. І на цьому заході вже Генеральний прокурор України, до речі, я хочу йому подякувати. Я хочу подякувати Анатолію Васильовичу Макіосу, військовому прокурору. Я хочу подякувати Службі безпеці України. Я хочу подякувати тим хлопцям, які, не злякавшись, практично по крупицям, з березня місяця цього року стягували ці купці, відновлювали, збирали інформацію. Дякую тій громадськості, які долучилися до надання певної корисної інформації. Дякую журналістам, які теж, не злякавшись, надавали інформацію. Тобто це є колективна робота, і сьогодні це сигнал суспільству, сигнал Миколаївської області, що сьогодні ті кримінальні групування, які діяли на території Миколаївщини, вони не діють. Але це не каже про те, що сьогодні не існує кримінальних злочинів, це каже про те, що сьогодні ми всі все вилікували. Ні. На жаль, це не так. І ви це знаєте особисто, ви знаєте це приклади, ви знаєте те, що відбувається в судовій системі. І я тут теж хочу подякувати президенту України. І я сподіваюся, що в цьому році все ж таки Верховна Рада почне діяти і спрямує свою потужність не тільки на формування бюджету і підвищення субсидій і змін до бюджету, щоб нам все ж таки потрапити в нормальний субсидійний цей рік і отримати опалювальний сезон, але ще й попрацюють над тим, щоб побудувати, відновити, зробити цю реформу судову і зробити реформу інших джерел, на які нам треба теж отримати відповідь.